Вітаю вас. Час новин на телеканалі «Орбіта». Наші кореспонденти попрацювали досить плідно, аби поділитися з вами подіями середи, 4 липня. Тож сьогодні у випуску дивимось про таке. Чому вітчизняні овочі дорожчі за екзотичні фрукти? Ціна на моркву сьогодні вдвічі більша, ніж на банани. Перевірка на чесність. У Покровську розпочались інспекційні відвідування маршрутного транспорту з метою виявлення неофіційно працевлаштованих. 3 роки роботи по-новому. Працівники української поліції приймають вітання з днем народження установи. Каже, що більше так не робитиме. Правоохоронці затримали жінку, яка зухвало крала квіти та плафони у покровчан. Практично вже своя. У Покровськ надійшла перша партія сучасної спецтехніки, придбаної на умовах лізингу. У Покровському педагогічному коледжі розпочалась вступна кампанія. Прийом заяв триватиме до середини липня. Ціна на моркву цього року б'є усі можливі рекорди. На покровських ринках за цей вітчизняний овоч просять від 25 і аж до 46 гривень за кілограм. У той час, як поруч на прилавках лежать майже вдвічі дешевші заморські банани, кокоси та апельсини. Чому ж український продукт такий дорогий, аналізувала Вікторія Кузьміна. Ось такий вигляд має морква на моєму городі. Причому цей овоч, як і буряк, я пересіювала кілька разів. А поспілкувавшись з сусідами, з'ясувала, що погано зійшла ця городина не лише у мене. Підтвердили це і звичайні перехожі, які прийшли за морквою на один з покровських ринків. 3 рази садили, насаджували і не сходило, де там, що воно може бути. Нічого воно не може бути нормального. Місцевої морковки мало зовсім. Плохо зайшла морковка. У нас на огороді морков не зайшла. Те, що цього року дійсно морква посходила дуже погано, каже і продавчиня насіння Світлана. Розповідає, навесні люди по кілька разів пересіювали городину. От посадили її, наприклад, в середині апреля. Вона починає сходити, потім пішла сильна жара, і вона там же і засохла. Саме із неврожаєм пов'язують продавці високу ціну на моркву. Сьогодні у Покровську за цей помарадчий овоч просять від 25 до 35 гривень за кіло. У той час, як поруч на прилавках лежать заморські банани по 16 гривень за кілограм, така вони і дині по 6 і 20 гривень за кіло відповідно. Говорять, що мало морковки, тому закупка дорога і привозять дорого. Очень. Не росте. Всі люди говорять, що не росте. Это ненормальная цена, но и ничего не сделаешь, потому что ее нет. Здесь вообще засуха. Морковку нам привозят с Херсона, Запорожской области, из Днепропетровска. И говорят, просто не урожай. Можна на базарі знайти і покровську морквину за прийнятну ціну. Щоправда, на вигляд вона не дуже апетитна. Кучка 3 гривні. Кучка 3 гривні. Це зі свого огорода. Так. Да. Звісно, люди від такої вартості звичайного вітчизняного овоча просто шоковані. 33 гривні. Як ви вважаєте, це нормально? Ні, це не нормально. Повинно бути 15, наполовину дешевле. Я з дитиною, ми живемо на 850 гривень. Я можу собі таке дозволити? Ні, звісно. Якщо б хоч 10 рублів, 15 – це від сили. А так ви що, до 40 гривень, разве можна такі ціни ставити? А що ж смущати тут буде, коли в магазині стоїло 46? Так, на ринку це не смущає. І дійсно, в одному з мережевих покровських супермаркетів морква коштує 46 гривень 99 копійок, а поряд на прилавку – кот-дівуарські кокоси по 21,60. Але надія виростити свою гарну городину все ще є. Світлана ділиться простим рецептом вдалого врожаю моркви. Морковку можна на тряпочку положити, зверху положити, якби проростити її немножко. Потім на сонечко поставили, минута-дві, воно швидко підсохло. І в луночку раз, і все, і просіяли. Якою буде восени вартість так званого борщового набору, продавці навіть не беруться прогнозувати. Але запевняють, через посуху низьких цін на овочі годі й чекати. У Покровську почались перевірки громадського транспорту, які мають назву «інспекційні відвідування». Проводяться вони з співробітниками нещодавно створеного при виконкомі сектору і в центрі їх уваги – дотримання законодавства про працю. Деталі у сюжеті Світлани Бови. Водій автобусу за маршрутом номер 5 Юрій Кушин саме чекав пасажирів на кінцевій зупинці за колгоспним ринком, коли до нього завітала інспекція. Чоловік зазначає, до перевірок завжди готовий, та все ж хвилюється. По перший день, як вийшов з відпустки. Где у вас отметка о том, что вы медицину прошли? А вот. Там же в путевом листе.
На головне питання інспекторів, чи працевлаштований офіційно, Юрій Вікторович відповідає ствердно. Його роботодавець – перевізник, за яким Покровську закріплено кілька маршрутів – Василь Шевченко. Водій має чималий стаж і роботою задоволений. З 82-го року цей маршрут відкривав. 35 років стажу. Які утром ви проходите перевірки? Утром обов'язково медицинська перевірка і механік, технічне стан автомобіля. Це обов'язково. Питання, які і ми наприкінці задали Юрію Вікторовичу, інспектуючи ставлять не випадково. Це допоможе зрозуміти, чи людина офіційно працевлаштована. І все ж, отриману інформацію комісія ретельно перевірить. Сектор контролю исполкома, создан он в сентябре 2017 года для того, чтобы контролировать официальное трудоустройство работников, выплату минимальной заработной платы и соблюдение минимальных гарантий в оплате труда. То есть вот эти вот три направления мы осуществляем. Чуть больше широкие полномочия имеются у Держпраці, с которой сегодня мы как раз и вышли на совместную проверку. Необхідність у проведенні саме таких інспекційних відвідувань виникла через те, що з'явилась інформація про порушення трудових прав у сфері пасажирських перевезень в нашому місті. По нашій офіційній інформації у перевозчика один офіційно трудоустроєне лице, а маршрутів три, наскільки нам стало відомо. Що свідчить про те, що використовується неоформлений труд. Если подтвердится эта информация, проверка сейчас осуществляется, результаты будут известны чуть позже. Найбільше знають про водіїв ті, хто щодня користується громадським транспортом. Хоча, звичайно, пасажири не поінформовані, чи не порушують роботодавці трудових прав водіїв, але сідаючи в автобус, оцінюють, чи безпечно ним користуватися, і мають свої висновки. Ну, я в основному на двойки їжджу, тому що нормально. Нормально, да? Вежливые. А техническое состояние автобуса вас устраивает или может что-то не устраивает? Пока устраивает. Это у нас нормальный водитель, постоянно на нашем маршруте работает. Нормальный водитель, все. Каждый день ездим, да, водитель нормальный, все хорошо. Адекватный полностью, ездит все нормально. Скажите, обращайте внимание на техническое состояние автобуса, что может не устраивает или наоборот устраивает? Ну, конечно, старые автобусы. Ну. Да. Хотелось бы, ну, поудобнее, да, чтобы было. С коляской, чтобы можно было заехать. Перші інспекційні перевірки пройшли на різних маршрутах Покровська. Їх планують проводити регулярно і надалі, без попередження. У разі виявлення порушення трудового законодавства роботодавець може бути оштрафований на суму аж до 112 тисяч гривень за кожну неофіційно працевлаштовану людину. Останні ж не несуть відповідальності, зате мають чимало ризиків у майбутньому. Адже роботодавець не платить внески в фонди, пенсійне і соціальне страхування. Та головна мета перевірок – не покарати, а спонукати перевізників до офіційного працевлаштування. Сьогодні День Національної поліції України. Відділ Покровської поліції – один із шести в області. Правоохоронці нашого регіону – це близько 800 співробітників. Регіон обслуговування досить великий. Це практично вся західна частина Донецької області. І сьогодні для тих, хто охороняє правопорядок, у Покровському відділі поліції пройшов урочистий захід. На урочистий захід до Дня поліції запросили не тільки діючих співробітників, а й ветеранів МВС України. Секретар міської ради Ірина Сущенко, привітавши правоохоронців з професійним святом, вручила керівникові відділу Юрію Гречишкіну сертифікат на 100 тисяч гривень для придбання оргтехніки та кондиціонерів, а також наголосила на важливості їх праці для спокою регіону. Ми поздравляємо всіх працівників Національної поліції. Вони вибрали своїм ділом служення народу і захисту інтересів, свобод і безпеки наших жителів. Ми благодаримо всіх працівників і співробітників поліції і бажаємо здоров'я, тепла в домах, в сім'ях, професіональності і принципіальності в ділах. Від міської влади співробітники поліції отримали грамоти і подяки. Ветерани МВС України відзначили важливість кваліфікованої роботи молодого покоління поліцейських і побажали їм гідно справлятися зі своїми обов'язками. Із крупиць добра, смілих поступків, героїчних подвигів, ціною якої нерідко становиться життя правоохоронителів, створює сьогодні свій авторитет і престиж української поліції. Нагородив своїх підлеглих і начальник відділу Юрій Гречишкін. За 21 рік своєї служби в поліції Юрій Анатолійович жодного разу не пошкодував про обраний шлях. Оцінювати діяльність підлеглих вважає некоректним, але зазначає, поліцейські гідно виконують свою роботу.
сотрудники Покровского отдела полиции. Это слаженный коллектив, который в состоянии выполнять поставленные задачи, которые стоят перед нами. Это обеспечение безопасности наших граждан и раскрытие тяжких, особо тяжких преступлений. З нагоди Дня Нацполіції України урочистий захід провели посеред робочого дня і, мабуть, усвідомлюючи важливість своєї діяльності з охорони правопорядку, по закінченню офіційної частини поліцейські продовжували виконувати свої посадові обов'язки. Якраз сумлінно виконуючи свої посадові обов'язки, правоохоронці ще напередодні затримали жінку-крадійку. Нагадаю, минулої суботи камери зовнішнього спостереження зафіксували, як пані на «Жигулях» біля приватного будинку по вулиці Толстого і автомобільного магазину по вулиці Маршала Москаленка зухвало виривала квіти та викручувала плафони. Затримана ця жінка була за місцем свого мешкання. Свої дії вона пояснила тим, що бажала прикрасити своє подвір'я квітами, ялинкою та плафонами. 32-річна мешканка Очеретиного розповідає, що вранці приїхала до Покровська на базар і не втрималась, побачивши гарні квіти та плафони. Жінка кається у скоєному і просить вибачення у тих, чиє майно зіпсувала. Я прошу прощення у цих людей. Я совершила зло. Мені дуже стидно. Я прошу прощення у Бога. Я віруючий чоловік. У мене двоє дітей. Простіть, будь ласка. За крадіжку жінці загрожує штраф від 50 неоподаткованих мінімумів, виправні роботи або ж позбавлення волі на строк до 3 років. Однак один із потерпілих, власник автомагазину, стверджує, що не хоче доводити справу до суду, і йому цілком достатньо того, що жінка жалкує про вчинене і просить вибачення. Це ще не всі новини випуску. І в другій частині інформаційної програми дивіться такі сюжети. Покровськ отримав першу партію спецтехніки, придбаної на умовах лізингу. У педагогічному коледжі розпочалася вступна кампанія. Останні кілька років у Покровську, Роденському та селищі Шевченко досить активно працюють комунальники. Причому проводять роботи як і повсякденні, так і більш масштабні, що потребують не тільки часу та коштів, а й допомоги спецтехніки. Аби не витрачати час та кошти в пошуках техніки, що можна взяти в оренду, міська влада вирішила скористатись угодою лізингу. Що та за скільки придбано, знає моя колега Евеліна Шелест. Якщо раніше придбання за рік хоча б однієї одиниці комунальної техніки вважалося практично святом, то зараз у місті таких обновок купують набагато більше. 14 одиниць важкої найсучаснішої техніки – така загальна кількість того, що Покровськ придбав для потреб комунальників в лізинг. І перша партія техніки вже прибула до Покровська. Городським советом управління городського хозяйства заключен договор лізинга на приобретение спеціальної техніки для виконання комунальних робот по городу. В настоящий момент по лізингу вже поставлені 2 самосвальних ВАРЗа на базі машини Ford, англійська техніка GSB-455 фронтальний погрузчик і GSB-4 екскаватор погрузчик. З навісним обладнанням представлений, ми отримали вже отвал, ковши, ямобур, молот. Перед черговою сесією Покровської міської ради на площі Шибанкова продемонстрували новеньку техніку. І депутати, і просто бажаючі мали можливість не лише її оглянути, а й відчути себе у ролі водія. Техніка ця надійшла у розпорядження комунального підприємства управління міського господарства. Професійні водії говорять, новеньким автомобілям дуже раді. Кондиціонер в ньому присутствує. Я постоянно работаю на такой технике, но и попадалось работать на советской технике. Конечно, есть сравнение, очень чистенький постоянно, не ломается, не течет ничего, как в нашей технике. Вся техника была придбана містом у лизинг, тобто мы отримали ее на певних умовах. Техника оформляется на 5 лет. У нас полноценно оформлены договора только по фордам и по вот этим единицам GCB, которые представлены по навесному оборудованию. По всем остальным оплачены авансы. Ожидаем, что при том курсе, который действует в настоящий момент, мы выходим на общую сумму 31,5 миллиона гривен. Відразу після виставки новенька техніка відправилась працювати. Так, ось цей екскаватор, маючи насадку бур, готує місце під нові опори по вулиці Прокоф'єва. А
у другій частині міста за допомогою лізингової техніки завантажують доменний шлак у вантажні автомобілі. Нам розповіли, що вже через кілька місяців Покровськ очікує на прибуття другої партії техніки. Ожидається поставка измельчитель пні. Тепер ми пні не будемо, як раніше, ковиряти з куском асфальту, як в європейських странах, розсвілюється, удаляється пінь. В поставках ожидається ще автовишка, 175-й екскаватор, который позволит выполнять работы коммунальных служб, там, используя технику на глубине до 7 метров. Ожидается в поставках установка по дроблению бетона. Комунальники розповідають, що новенька техніка зробить їх роботу значно ефективнішою, а також дозволить заощадити чималі кошти, які раніше витрачались на оренду. З понеділка в українських вишах розпочалась вступна кампанія. Не бракує охочих отримати педагогічну освіту і в Покровському педагогічному коледжі. Зараз саме тут приймають заяви від майбутніх студентів. І на відміну від університетів та інститутів, робитимуть це не місяць, а усього 2 тижні. Подробиці далі у сюжеті. Вступна кампанія лише стартувала. В кабінеті приймальної комісії педколеджу та у коридорі не бракує людей. Більшість абітурієнтів прийшли сюди з батьками, які впевнені, професію діти вибрали гарну і потрібну. У нас сім'я, із рода в род є педагоги, дідусь – вчитель фізкультури, бабуся – воспитатель. І от я би хотіла, щоб дитина теж був педагогом, це дуже цікаво, йому подобається спілкуватися з дітьми. Вступники теж з захопленням розповідають про фах. Вибрали професію, зважаючи на свої дитячі та юнацькі захоплення. Хочу бути вчителем молодших класів з уклоном англійського язика. Да, дуже мечтаю бути вчителем, хочу вчити діток. З дитинства мене тягнуло до станків, до дерева. Часто з папою проводив час в майстерні, в станках. Заяви на вступ у Покровському педколеджі прийматимуть до 14 липня, а вже з 15 по 22 триватиме екзаменаційна сесія. Абітурієнти, які вступають на базі 9 класів, мають написати диктант з української мови та тестування з математики. Отримані оцінки плюсують середнім балом атестату і так визначається відповідне місце у рейтингу. Навчання триватиме 3 роки 10 місяців. Тим, хто закінчив 11 класів, пропонують вступити відразу на другий курс і за результатами ЗНО. Потрібно обов'язково надати сертифікат з української мови та літератури і на вибір – з математики, історії чи біології. Абітурієнтам пропонують кілька напрямків підготовки. Вчитель початкової школи – це основна спеціальність та додаткова кваліфікація – вчитель інформатики в початковій школі, а також вчитель англійської мови початкових класів. На технологічну освіту ми приймаємо з додатковою кваліфікацією керівник секції спортивного напрямку або керівник секції декоративно-прикладного мистецтва. Приймальні комісії розповідають, які документи треба надати для вступу. А тим, хто це вже зробив, оголошують дати екзаменів. 15-го консультація, 16-го числа екзамен по математиці в 9 утра. У тебе ще екзамен по українському язику, консультація в 10 часов 18-го. І український язик ти здаєш в 8 утра 19-го числа четвер. Абітурієнти та їх батьки активно цікавляться, чи можна отримати місце в гуртожитку, чи є прохідний бал, скільки коштує контрактна форма навчання. В цьому році пільги при вступі мають 3 категорії абітурієнтів. Це діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії, діти-інваліди, які не спроможні прийти на вступні іспити, і діти, які постраждали внаслідок війни. Педколеджі зазначають, поки приймають на бюджетну форму навчання. Є й контрактна. Наразі рік навчання в закладі коштує близько 7 тисяч гривень. Іногороднім надають місця в гуртожитку. Що ж, не зволікайте, адже часу для того, аби остаточно визначитися з вибором майбутньої професії, не так вже й багато. Тож, нехай вам у цьому щастить. А я прощаюся з вами, зустрінусь завтра. До побачення.